На фронті переполох, а в Кремлі тиша. Поки українська армія наступає та забирає трофеї. А от і ністячки. Я ще візьму отут, мабуть. У Москві все йде за планом. Добрий вечір. По большому счету, по суті своїй, ніяких змінень нет. Чому російська армія не просто відступила? Хаотично та панічно тікали з Харківської області. Чому Москва так довго мовчала? І що зараз відбувається в застінках Кремля? Тому що вони розуміють, що Путін вже реальне все. Усі робили ставку на жест доброї волі, але не зіграло. Цього разу це планове, яке ж іще, свертування військ на інший напрямок. Відступ на Харківщині обговорювали усі. І російська пропаганда, і російські військові експерти, і, звісно, що Генштаб. Але це все низи, а от верхівка, вона мовчить. Там приблизно ось така тиша. Але чому? А що говорити? Говорити вже немає чого. Тому що вже немає. Ну що ти скажеш? То що ми брехали всі ці півроку, що в Україні вже армія біжить, вона вже знищена і так далі. Але знищена пропагандистами українська армія повертає території і знищує окупантів. Хай, нога, прикинь. Треба це написати. Одразу після початку контрнаступу Путін навіть Радбез скликав. Втім, офіційно про його результати так і не повідомили. Тобто, совершенно очевидно, що там повинні були прийматися екстрені рішення. Причому такі рішення, які б, не треба було прикривати заявленням цього мудака, о тому, що, мов, це плановий відвід. І через тиждень це таки сталося. Виявили, що українська армія навіть тероризує Росію. Путін нарешті прокоментував відступ росіян із Харківщини. Все по класиці. Спецоперація по плану. Воюють контрактники, Генштаб оперативний. Генеральний штаб походу, по ходу операції приймає оперативні рішення. Що-то вважається ключовим, основною цілею, а основною цілею є освобождення всієї території Донбасу. Київські власті вже об'явили на тому, що вони почали проводити активну контрнаступальну операцію. Ну, посмотрим, як вона буде результатом, чим вона закінчиться. Поки повернення майже всієї Харківщини та відставкою офіцерів того ж таки оперативного Генштабу РФ. У ЗМІ шириться повідомлення про усунення з посади командувача військ Західного округу генерал-лейтенанта Бердікова. До речі, на посаді він пробув 2 тижні. А його попередник, генерал Сичовий, аж 3. А чому ж оборону провалили? Для цього повинні бути облаштовані лінії оборони, фортифікаційні споруди та інше. Тобто це цілий комплекс, великий комплекс саме тих засобів, які необхідні для блокування наступальних дій іншої сторони. Російська група військ в Харківській області, вона була виключно орієнтована на наступальні дії, а обороні – ні. Организации никакой нету. Я просто думаю, что здесь как бы армия, как везде в частях, там какая-то организация какая-то, да, сказать ничего. Есть для тебя хорошая новость. Теперь вы можете наступать в любом направлении, вы в окружении. Пипец, ну я не знаю, как это вообще назвать. Как, куда люди вообще смотрят. Это выглядит как саботаж определенной части руководства Генштаба. Да, я знаю. А выглядит версию, это так. Что... Мы убрали руки, вы нас в опалу перевели. Так займайся, дружище. Воюй. Там Путін говорить, вмішуються військові справи, там напряму через голову Герасимова керує навіть окремими батальйонами. Путін зараз буде просто відморожуватись. Путін говорить, начебто це не моє, не я. А коли він не дає накази, а до цього він керував, то все, система, генерали думають, так, а за що нас розстріляють? Або за що нас посадять? За це чи за це? Так краще ми нічого робити не буде, не будемо порушувати наказ. В кінці кінців винним номер один буде визнаний сам Сергій Шойгу, міністр оборони Російської Федерації. Бо пошук винних уже йде повним ходом. І з критикою Генштабу виступив Кадиров. А ще у Федерації намагаються вирішити іншу проблему – поповнити свою армію. Але ким? Засновник приватної військової компанії «Вагнер» Євген Пригожин поїхав у турне в'язницями. Що нам нужен? Нам нужны только штурмовики. 60% моїх парней – штурмовики, і ви будете одними із них.
От нас ви не будете відрізнятися нічим. Усе за канонами радянської армії часів Другої світової. Тоді теж набирали у штрафбати зеків, але зараз в'язні служитимуть у Вагнера. Вимог небагато. Максимальний возраст условно. Это 50 лет, но если крепкий, прямо здесь на собеседовании делаем элементарные тести, смотрим, насколько крепок. За вбивство українців російським зекам обіцяють амністію. Через полгода уходите домой, получив помилование. Те, кто хочет остаться с нами, остается с нами. Поэтому вариантов вернуться на зону нет никаких. Время на принятие решения 5 минут. Когда мы уезжаем, время заканчивается. 8. 8 автозаків. Скоріш за все, це ті, хто погодився на пропозицію Пригожина. Куди везуть усіх цих ув'язнених? На полігон для навчання, а точніше на перевдягання зроби у військову форму. За даними міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм», на військовому аеродромі Міллерово зеків одягають і кидають на фронт ґвалтівників, убивць та злодіїв. Триває прихована мобілізація. За даними Інституту вивчення війни, Росія посилила її удвічі. Прибуть вже і в Санкт-Петербурзі, і навіть у Москві, хоча досі головними постачальниками гарматного м'яса залишаються республіки. А відзавтра чоловікам призовного віку заборонили покидати Крим без дозволу військкоматів. А як щодо загальної мобілізації? Молодь не підтримує. Молодь, яка повинна йти на фронт, вона не підтримується. Вона пасивно може погоджуватися з Путіним, але як коли йдеться про мобілізацію, вони категорично проти. Чого боїться путінський режим? Він боїться ж людям в руки зброю давати. До речі, зброя. Максимум, що може видати Кремль на таку кількість мобілізованих – автомат Калашникова. Бо РФ сама в пошуках арсеналу. Так, ледь не найбільші склади зброї у світі вичерпуються. З акцентом на те, що Росія також до Таджикистану звернулася у питанні надання її двигунів до ББМ, а також у інших питаннях звертається до Таджикистану. А до того вона використовувала ресурс Білорусі, в першу чергу вивезення боєприпасів з складів та центрів збереження білоруської армії. І ось свіжа новина. Росіяни дедалі частіше використовують іранські бойові безпілотники. Але питання в іншому. Чи справді, аби змінити хід бойових дій, Кремль і далі буде закуповувати зброю за кордоном? А сама Росія ж тоді що? Зеків на фронт відправляти? Здоровенько, пацани, ІК-19, город Ухта, Бельгоп. З нами все нормально, давайте к нам підтягуйтесь. Воюємо. Богдан Вербицький, Сергій Килимник та Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.